Там можна провести або роздатистацію, або... Дякую. Дякуємо. Наступне питання. Скажіть, відносно громадських формувань, мені цікавить, є теж командири громадських формувань. Яка ваша думка? Значить, моя думка така, що навіть тяжкі дні, які були ось як реальні приклади, громадське формування взяло під себе охорону міста Острога і населених пунктів району. Це вам скаже любий, особливо це Женинська сільська рада, яка нараховує 10 тисяч населення. І не допущено ні одного погрому, не допущено ні одного. Дякую. Це велика вихідна. Тільки так. Наступне. Що ви робили, починаючи з 30 листопада по березень? З 30 листопада по березень місяць, значить, я є керівником Острозького районного міжрайонного відділення колективного підприємства агентство «Захист», яке створене для забезпечення роботою пенсіонерів органів внутрішніх справ і їхньої соціальної реабілітації. Тобто ми здійснюємо охорону об'єктів, охорону громадського порядку. Дякую. Я не почув. Що саме на Майдані? Чітко формулюйте питання, будь ласка. Я думав, що людина догадається. Не треба думати, треба задавати чіткі питання. Значить, що я робив? Я підтримував питання харчування осіб, які приймали участь, раз. І друге, охороняли громадський порядок на місцях. Це теж немало значення. Дякую. Традиційне питання, пане Бондарчук. Ну, я по очах бачу, ви чесна людина. Скажіть, як ви збираєтеся протистояти цій махині корупційній? Значить, план дій? План дій такий. По-перше, потрібно розібратися в оперативному плані, а також в плані придатності деяких, цільової придатності деяких співробітників до виконання обов'язків. По-друге, в першу чергу розібратися найбільше з тими підрозділами, які найбільше можуть займатися корупцією. Це наше МРЕО, ГАІ, відділ боротьби з безвом і незаконним обігом наркотиків, де дійсно є можливість... Дякуємо. Наступне питання. Скажіть, будь ласка, ваше відношення до вбивства Музичко? Значить, ну, щоб трактувати вбивство Музичко, то саме реально і дати правову оцінку об'єктивно можна було б тоді, коли бути або очевидцем, або вивчити всі документи. Але просто, як я пересічний громадян на сьогоднішній день, хочу сказати, що перше, як людину шкода, по-друге, був, ну, на мою думку, непродуманий сценарій, провалений план проведення самої операції, оскільки була можливість вручити повістку, я не знаю, чи була вона вручена. По-друге, Музичко, наскільки знаю, їздив і в Київ, і знаходився тут в місті Рівно, ну, де були громадяни, де не було б перестрілки і так далі, щоб затримати. Так, скажіть, будь ласка, як ви бачите роботу громадськості взаємодії з міліцією? Тому що корупція виліковується, повинні розуміти, коли є прозорість. Значить, в першу чергу це реагування, реєстрація, реагування на всі звернення громадян раз. По-друге, значить, залучати громадськість, як я вже говорив, для охорони громадського порядку. По-третє, інформація на сьогоднішній день в основному поступає від громадськості. Просто, щоб вона не залягала в глибокі корзини, а дійсно перевірялася об'єктивно. І четверте, щоб міліція звітувала періодично про те, що вона зробила, і не затягувала, вибачте, чи там зволікала, а конкретно працювала в тому напрямку, що хоче бачити громадськість. Ну, є КПК. Норми повинні дотримуватися. І негайне реагування на повідомлення, де потрібно негайне втручання. Дякую. Наступне запитання. Сухов Яна, у мене таке запитання. Ваша дочка закінчила вуз і вона зразу влаштувалася на роботу? Не зразу. Вона, значить, закінчила навчальний заклад. Потім поступила знову навчатися для того, щоб отримати вищу освіту. Ось, і вакансія була, вона пройшла конкурс. Написала найкраще одна із претендентів, які там вона не одна була, і таким чином вже 3 роки працює, і слава Богу. У мене конкретне питання, чи ви давали хабар, чи ви по своїм зв'язкам влаштовували такого, так сказати, почесну організацію? Повірте мені, що не давав. Не давали і зв'язки свої не навчали? Дякую, наступне питання. Дитина сама вчилася, це наступне. Сергій. Скажіть, будь ласка, як ви бачите організацію роботи, правильно сказати, організацію роботи МРЕО? Значить, нікому не секрет, що на сьогоднішній день існує такса щодо за отримання прав, що за реєстрацію. По-перше, вибрати він брав, рішали, які там стоять. По-друге, зробити дійсно негласні перевірки діяльності самих працівників МРЕО, задокументувати і на конкретних прикладах викинути хабарництво як злоб.